Доброго вечора усім тим, хто перемкнув свої телевізори на канал «Поділля Центр». Сьогодні в ефірі, як завжди у цій порі, ток-шоу «Сцена». Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський, учасники сьогоднішньої нашої програми експертів. Подалі Володя буде представляти. Тема сьогоднішньої розмови – декомунізація нашого українського життя. Отже, вітаю всіх шанувальників телеканалу «Поділля Центр». Сьогодні про те, чи можна викреслити комунізм з нашого життя, з нашої голови, чи взагалі, будемо говорити з Левом Бірюком, це народний депутат України 4, 5 та 6 скликань, Зіновий Комарницький, голова Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів, репресованих та членів сімей, і Анатолій Бученко, громадський активіст з полонного. І хочу звернути увагу зразу всіх, що в нас є ще один порожній стілець. На ньому мав бути представник Комуністичної партії України в Хмельницькій області. Ми запрошували представника цієї політичної сили, але, на жаль, в останній момент нам повідомили, що ніхто з Комуністичної партії України в Хмельницькій області не прийде до нас. Отже, Лев Васильович вважає, що вони вже все сказали. То перше тоді запитання до вас. Чому ви, як депутат трьох скликань, не сказали от те, що нинішня Верховна Рада сказала 9 квітня, якщо не помиляюсь, да? Чому, що заважало вам сказати те саме і фактично заборонити комуністичну ідеологію в Україні? Я скажу вам, знаєте, мені нічого не заважало і не могло завадити, тому що я прийшов в політику в 89-му році, коли ніхто і сном духом не знав, що цей Радянський Союз тазиком накриється. І тому чого мені боятися? Але не мали більшості. Для того, щоб прийняти закон, треба мати 226 голосів. А якщо їх немає, то висували такі питання. І от Комарницький знає, що піднімали питання про те, як шанувати УПА, як прирівняти їх закон, був такий законопроект, як прирівняти вояків УПА до воюючої сторони, до людей, які були на фронтах Першої, Другої світової війни. Прошу вибачення. Учасників, так. Да. Але воно не проходило. Тому сказати, що я міг один прийняти закон, я би підняв дві руки, якби це можна було, якби той закон був би прийнятий ще в 89-му році. Як ви вважаєте, все ж таки, чи можна комунізм завдяки закону, да? Можливо, без, і закон не був потрібен, да, аби викреслити цей комунізм наших голів, а, можливо, закон нічого не дасть. Тому що, ну от мені, до прикладу, поки що, я, хоч закон на нинішній день, він не підписаний, да, але мені, от, до прикладу, мені цікаво, я приходжу в баню і бачу чоловіка, в нього там татуювання там за Сталіна. Да? Фактично, це вже є пропаганда тоталітарного режиму, це є пропаганда Сталіна, і цій людині вже загрожує від 5 до 12 років ув'язнення, якщо не помиляюся. Неправильно. Неправильно. Помиляюсь. В законі цього немає. В законі ви можете носити ордена. Є так, орден так. За перемогу над Німеччиною, на російській. Про ордена навіть не сперечаюся. Чи орден Червоної Зірки, там так. Серп і молот, будь ласка, носіть. Але пропагувати це не можна. В тебе є татуювання, не хочеш ти його витравити, да? Будь ласка, носи. Але ж не бігай в дісадочку і кажи, оцей дядя дуже добрий. Зараз будемо говорити дещо по-іншому, да? Тому що якщо спілкуватися з багатьма людьми і говорити про комунізм, да? То принаймні я от з ким спілкувався, всі це розуміють, що Радянський Союз, переважна більшість, з тим, з ким я спілкуюся. І це згадує там хліб по 13 копійок, там комунальні тарифи і так далі. Як нам начебто добре жилося, да? Але ті сім'ї, родини, кого торкнулося якраз репресії, то вони, звичайно, говорять про комунізм в іншому аспекті. Тобто, на сьогоднішній день є частина людей, яка живе минулим Радянським Союзом, як нам добре жилося, але є частина людей, яка, звичайно, каже, що при Радянському Союзі жилося погано, були репресії і так далі, тому подібне, і українців знищував. Я от про це кажу. Нехай вони живуть, цей закон? Володя, нехай вони живуть, ці люди, дай їм Боже здоров'я, так? Але повертаюся до свого питання. Я прошу вибачення, що я другий раз згадую свою маму, але я виріс в родині таких крутих дисидентів. Про що мова? Село тут за горбом моє, де я виріс. Завжди моя мама казала, совєтська сука вбила мого батька. Я це десь 6 років чув.
І потім, коли я став дорослим, я бачив справу свого діда, розумного чоловіка, після якого лишилося четверо отаких от дівчаток, і бачив ту розвалену хату, де вони жили, та, як вони бідували, це окрема розмова. І оце от поняття, оця совєтська сука так засіло в мені. Але при цій совєтській суті мене добре навчили. Мені дали дуже гарну освіту. Я міг за третину своєї стипендії сісти в Харкові в літак і прилетіти в Хмельницький за годину 15. Тобто, розумієш тут, які речі? Це те, що, про що я і кажу. При тому я з родини репресованого, розумного, молодого чоловіка, який був шпигуном, я читав цю справу, це просто страшно читати. Ми зараз не говоримо про ідеологію, правда ж? Ідеологію не можна заборонити, правда, Олег Васильович? Це одно, що заборонити грип. Давайте видамо такий указ, Верховна Рада приймає закон про заборону грипу в Україні. Ідеологію не можна заборонити, вона живе всередині. Мова йде про символи. Михайло Цимбалюк, журналіст. А давайте не спекулювати на тому, що Компартія дала безкоштовну освіту. Так, вона чинила як сильна держава, але сильна держава не боїться за те, що безкоштовною освітою будуть виховані сильні особистості. Завдяки радянській освіті, комуністичній науці чи там науковому комунізму в нас були сильні особистості? Були, але всупереч їй. І маховик радянської науки працював в холосту, тому що проста статистика вручення Нобелівських премій, я підрахував з 20-го року по 95-й, коли було вручено фізика, хімія, фізіологія, медицина, і після війни почали вручатися премії з економіки. Всього-навсього 4 премії отримали радянські вчені з фізики, одну з хімії і одну з економіки. Так що не варто цим спекулювати. В чому злочин комуністичної ідеології і взагалі комуністичного буття того? Якщо ми беремо в 18-му році Фінляндія, яка входила в склад Російської імперії, да? І чудом вискочила, чудом, це Ленін не встиг добратися, щоб назад їх повернути. І подивіться, ще в 70-х, 80-х роках Фінляндія на голову живе вище, чим ото, що ви сказали, що ну як же там і квартиру, і ковбаса по 2,20, та і горілка по 3, по, не знаю, по 3,62. Так, от бачиш, хто чим займався? Я їв ковбасу, а пили горілку. Ну що тепер зробиш? От, та я шуткую, звісно. То я кажу, правду я кажу, якщо можна порівняти, тоді ти і починаєш робити висновки. Скажіть мені, будь ласка, де прийшли комуністи і де не було репресій? Пол Пот, Камбоджа, Китай, Мао Цзедун і Каншен в нього. В нас новотний Гомулка і всі Штазі. Абсолютно комунізм не може жити нормальним життям, тому що йому не можна конкурувати. Ви знаєте, ніякого комунізму російського не було. Ніколи. Це ніщо інше, як російський націоналізм. Ось в чому суть. Американський дослідник професор Томпсон сказала, що треба відрізняти український захисний націоналізм, захисний, від російського агресивного загарбницького націоналізму, який спрямований на завоювання чужих земель і асиміляцію населення поневоленого народу. Ніякого комунізму не було, люди добрі. Це зрозуміло, це, що його... Чисто це доказала професор Америки Томпсон. Ні, ну це життя доказало, нам не треба американського професора, це... Будь ласка, пане Анатолію, ви говорите, що не вдавалося заборонити ідеологію. Ідеологію заборонили, наприклад, це націонал-соціалізм, нацизм,
Фашизм теж заборонена ідеологія, тому є приклади, коли забороняють ідеологію. Впевнений в тому, що комуністична ідеологія також повинна бути заборонена, оскільки це є також тоталітарна ідеологія. В чому тоталітаризм? В тому, що меншість має підпорядкуватися більшості, і причому більшість не завжди права. Але ви зверніть увагу, що в Радянському Союзі була одна партія. Вони не допускали інакодумства. І коли ми говоримо, що Радянський Союз давав багато хорошого, давав освіту і певні блага, то я вам скажу, що це тюрма, і це є директор тюрми, який також дбає про те, щоб його, щоб ті, які живуть в цій тюрмі, були освіченими і будували цю систему. Система Радянського Союзу дбала про те, щоб в неї були грамотні люди, які будуть підтримувати цю систему. Комуністична партія України – це представництво п'ятої колони, в даному випадку Росії, як ми бачимо з останніх прикладів, СБУ, розслідувань і тих фактів, які є щодо комуністичної партії, які просто на території України виступають п'ятою колоною. Не більше, не менше. Їх категорично треба заборонити. І глобально треба ставити питання про заборону комуністичної ідеології. Я вітаю прийняття закону про декомунізацію. Не тому, що воно було в нас, а тому, що це ненависне гасло. Ненависне для всього українського народу гасло на кінець заборонено законом. Але я вас прошу, шановні панове, ніколи не було українського комунізму. Ніколи не було. Це був експорт з Росії, нав'язаний українським. На території української держави. Але була все комуністична партія Західної України в Польщі. Я хотів підтвердження, вибачте, будь ласка. Я хотів підтвердження, знаєте, коли говорять про те, чи можна заборонити, чи можна не заборонити, і то, що Олесь зараз сказав, працюючи в ОБСЄ від нашого парламенту, да, в Вільнюсі в 2008 році була прийнята така, я не буду всю її зачитувати безумовно, резолюція про, я можна, бо тут вона на російській, щоб я не перекладав, швидше буде, «Воссоединение розділеної Європи». Які тут є пункти, люди добрі? Третій пункт резолюції ОБСЄ отмічає, що в 20 веке європейські країни іспитали на собі два мощних тоталітарних режима – нацистський і сталінський. Поруч, не через якусь, а поруч, нацистський і сталінський. Далі. Напоминає государствам, учасникам ОБСЄ. ОБСЄ – Організація безпеки і співробітництва в Європі. Об їх обов'язкові чітко і беззаговорочно осудити тоталітаризм. Копенгагенський документ 90-го року. Ще в Копенгагені було засуджено і комуністична ідея, і нацистська ідея, як ідеї тоталітарні. Напоминає, аби 10-й пункт, напоминає об ініціативі Європейського парламенту об'явіть 23 августа, день підписання 70 років назад пакта Ріббентропа-Молотова, общеєвропейським днем пам'яті жертв сталінізму і нацизму. Треба забороняти ідеології. Не можуть бути ідеології, які призивають вбивати, які призивають не слухати один одного, а доставати наган. І до тої пори, поки Ленін міг сперечатися, да, було це нормально. Як тільки у Леніна з'явився Дзержинський з наганом, перестали все, перестало бути багато партій і перестали люди йти нормальним людським шляхом. І остання фраза про те, як зі мною пробували, знаєте, комуністи відстоювали те, що нащо ви пам'ятник Леніну зняти, можу показати вам таку відому вам фотографію, бачите? Це місто Хмельницьке, 91 рік, коли Леніна, от вона фотографія, от вона, от Ленін вже. Це Леніна вітром здуло, да, на Майдані? Повержений вже Ленін. Так, я вам перезніму і подарую. Дивіться, як зі мною пробували спорити комуністи. Ви знаєте, Ленін, і оці всі вожді, і комуністична ідея, і ці символи, серп і молот, це ж наша історія. Не чіпайте історії, не переписуйте історію. Я питаю в них. У німців була своя історія. Ви погодитеся, от я до вас запитую так само, як в них, ви погодитеся, якщо завтра в Німеччині, тому що це їхня історія, знов постануть пам'ятники Гітлеру і плац буде називатися імені Гіммлера? Правда, ні? Комуністам кажу, в них своя історія, вони не мають права, а наші вбивці мають право стояти? Да, наші мають. Почекайте, оце комуністична подвійна завжди мораль. Не можна ставити вбивцям пам'ятники, не можна, тому що ми дійдемо до того, щоб
в крові втопиться ця держава. Лев Васильович, ми зараз говоримо про такі речі, які ну, не обговорюються. Це само собою, це цілком природньо. Це вже стає якимось загальним таким місцем. Дозвольте, я скажу, тому що я промовчав. Ви говорили за СССР, ну я, правда, горілку по 3,62 не пам'ятаю. Не я пам'ятаю 4,12, але все одно було дешево. Але давайте звернемося до того, а де дівся Радянський Союз? Хто його завоював? Прекрасне економічне суспільство, де давали безкоштовну освіту, яку, правда, ніхто не визнавав в інших країнах. Так? Яка де давали квартири, в цих панельках, звідки народ повтікав і зараз будує все інше. Де ділася ця держава? Вони знищили всіх своїх ворогів. В 33-му році, в 37-му році повністю будували, що хотіли, але тільки впала ціна на нафту в світі, економічне диво під назвою СССР, знову ж таки, для нас диво, тому що Захід все одно жив краще, ми бачимо ГДР і Федеративну Республіку Німеччина. Це диво розвалилося. І якщо ми говоримо про горілку по 4-12 чи там перельот, що я сумніваюся, що за третину стипендії можна було перелетіти, я теж літав, все-таки було трошки дорожче, то я хотів би сказати просто інше. Я пам'ятаю СССР трошки інший. В Кам'янці-Подільському о 3-й годині дня я займав чергу, бо в 5-й давали дві пачки масла на руки, бо пролетаріат йшов з роботи. Це я пам'ятаю чітко. Джинси коштували 200 цих рублів тоді у фарцовщиків. Ну їх треба було. А батько мій мав 92 рубля зарплати. Але саме головне, комуністи мали повну можливість збудувати комунізм. В них не було опозиції, в них були всі важелі в руках, в них було півста років. Більше того, після Другої світової війни вони поширили свій вплив на половину Європи. Якщо за 50 років при повній владі система завалилася і СССР впав зсередини, який не справився з економічним, то говорити про те, що це була дійсно хороша соціальна система, не випадає. Вона не втримала, вона зруйнувалась. Ну і Лев Васильович зачитав обов'язки, але я хотів би сказати, не треба сподіватися на Європу, тому що там не засудили злочини комунізму і нацизму, а Європа, як завжди, боїться, і вона засудила злочини сталінізму. Слово комунізм у нас відсутнє. Ми з цим стикаємося останній рік, ми бачимо, що в Європі є також є певні групи і країн, які намагаються, оскільки в них сильні комуністичні впливи, тому що ідеологію дійсно важко заборонити. Наприклад, беремо Італію, Францію, місцеві вибори виграють комуністи. Просто комуністи в Італії і комуністи в колишньому СССР це абсолютно інше. Це, скажімо так, як Болонка і вовкодав з ГУЛАГа. От і все інше. Тому, Лев Васильович, ми сьогодні, я рахую, що Україна повинна орієнтуватися не стільки на загальну резолюцію, як у виконанні цього закону, саме на країни Прибалтики, на Польщу, на Чехію, ті, які були так, як ми, і на своїй шкурі відчули всі ці... Ну, ми фактично, от моє покоління якби втрачили. Незважаючи на те, що був СССР, ми не пішли так далеко. І ми розвивались дійсно. Сьогодні ми сидимо в залі. При СССР, я нагадаю, було два всього-навсього канали телебачення, жодних мобільних і навіть не електрифікована лінія від Жмеренки до Тернополя через Хмельницький. А багато експертів зараз так, говорять. Але ми не нагнали навіть близько ті країни, які стояли поруч з нами. Це зрозуміло. Добре, що давайте не повертатися до Радянського Союзу. Тут все зрозуміло. І про результати правильно ви кажете. Багато експертів зараз говорять про те, що прийняття цього закону ось в цей час – це проект, технологія для того, щоб відволікти суспільство від інших тем. Щоб ми тут обговорювали з вами не соціально-економічну ситуацію в державі, а обговорювали оцю вкрай важливу тему. Я хотів би почути ваші думки щодо цього. Анатолій, погана погода, вона теж відволікає. Холодно. Для того, щоб розбудовувати нашу державу таку перспективну, сильну, ми мусимо дати молоді, нашим дітям перспективу. І в першу чергу в руки правдиву історію. Ми маємо дослідити, фахівці мають дослідити і дати оцінку всі злочини комуністичного тоталітарного режиму і зробити суд публічний над комуністичним режимом. Микола Кабачинський, громадянська оборона Хмельниччини. Ви знаєте, ну хотів зразу звернутися до колеги, який, критикуючи, перехвалив радянську економічну систему, згадавши про джинси. Джинси вони не навчилися шити, і так і при Радянському Союзі не було ще власної жодної пари пошити. От щодо того, що ми говоримо, я думаю, тут помилка в тому, коли ми говоримо про заборонити ідеологію. Так, значить, ну це взагалі нереально. По одній при цій причині це суб'єктивна річ, значить, і ми говоримо і в законі про це говориться про заборону пропаганди.
ідеології, так? От, тобто воно завжди, значить, в більш-менш, скажімо так, мізках, які собі працюють по-різному в кожного, значить, буде існувати, але коли воно злочинне буде поширюватися, оце і цим законом передбачено, що це буде злочин. Злочин, за який треба карати, дуже гарне покарання, від 5 до 10 років. От, тому, я думаю, це варто зробити. От, варто було прийняти цей закон. Ми повинні, значить, цей закон сприйняти як той закон, який, ви знаєте, значить, я би сказав, це закон, який на сьогоднішній день вже вимітає сміття із нашої країни. Так, вчора це була тарілка, гарна ваза і так далі, але вона пару розбилася. Що залишилося? Залишилося сміття. Що його треба зробити? Вимести. Світлана Ледічук, Конгрес українських націоналістів. Слухаючи це все, і я свого, ну так би, радію за те, що наше вже молоде покоління, можливо, вже буде менше всього цього бачити, і ми не будемо сперечатися, робити чи не робити, нам треба робити. І це тільки ж попередній виступаючий сказав, що треба вимітати те сміття. Хочу привести приклад тої самої Прибалтики. Вона була разом з нами в одному союзі. Ну, ми тепер бачимо, де Прибалтика. Вони не самі багатші в тому Євросоюзі зараз, але порівняно з нами такі вони пішли далеко вперед. А почали з того, що почали вимітати сміття з хати, як тільки що було образно сказано. Почали вичищати вулиці з тих всіх назв, які були при тому режимі. І нам теж треба це робити. І не чекати довго, і не казати, що воно дорого коштує. Тільки що сказано, було дійсно. Щоб щось робити в тій хаті, треба спочатку вимести сміття, а тоді вже чіпляти картини якісь. У нас є свої герої, у нас є свої люди, які мають право носити і імена наших міст, наших вулиць, наших навчальних закладів і таке все інше. І нам треба з цього починати, іначе в нас далі поступу ніякого не буде. І дякую за увагу. У мене маленька ремарка. Ви згадали Прибалтів. Я одразу згадав в Прибалтиці, не пригадую, в якій саме з трьох республік, є музей під відкритим небом, да, Вільнюсі, здається, так? Є приватний музей тоталітарного режиму, де там позберігали всі пам'ятники цим Леніним і так далі, тому подібне. Ось, от в мене завжди виникає запитання, а чи не варто нам навіть на Хмельниччину ці всі Леніни, які повалились, ну один втік, да, в лапках втік, десь його вкрали, я не знаю, як його так багато тонн, його, ну, куди він пішов. Можна ж було б на цьому заробити гроші, але в нас чомусь якось так звалили, значить все, завалили все і так далі. От в кого є думка з цього приводу, чи варто, ой, багато бачу. Розумієте, треба відрізняти від боротьби з пам'ятниками. Я спокійний, що ми знімемо ці всі серпи, молоти, Леніни і все. З боротьбою проти ідеології. Питання набагато складніше. Чому перемогла комуністична ідеологія, комунізм? Тому що було привабливе забрати в багатих і роздати все бідним. Ми можемо сьогодні зняти Леніних, познімати серп і молот, замалювати все синьо-жовтим, але країна, в якій невелика жменька людей, так званих олігархів, обікрала решту 90% і сьогодні наживається і на крові, і на революції, і на всьому, буде в голові наших дітей буде сидіти комунізм. В них треба забрати і поділити. Якщо держава, сьогоднішня Верховна Рада, де сидять ті самі олігархи і велика частина їх ставленників, немає значення, чи це блок Петра Порошенко, чи там Самопоміч, чи олігархи. Там все одно сидять всі олігархати, так само і в, скажімо, в опозиційному блоці. Якщо на сьогоднішній день Україна не зможе стати країною, де керує дрібна буржуазія, середній клас, а лишиться під владою олігархів, комунізм не буде витравний. Тому що завжди буде зріти ідея, вони це взяли, всякі там, умовно кажучи, Фірташ і Ахметові, ну, скажімо так, ім'я таке, вони взяли незаконно, розікралися. Що збудував взагалі, припустимо, Ахметов? Да нічого, взяв все готове. Якщо, припустимо, Слободян на Хмельницькій області збудував завод, що я розумію, то ті просто приватизували. То ідея сама комунізму забрати в олігархів і розділити між всіма, вона буде не знищена. Тому знищити одну саму символіку – це тільки, ну, невеличка частина справи. Про ту саму, коли ми говоримо про ту саму Прибалтику, про ту саму Литву, вибачте, там немає олігархів. Країни маленькі, добре, візьмемо Польщу. Вона велика країна, сьогодні співставлена з Україною. Там немає олігархів, візьмемо Чехію. Там живе середній клас, і люди, які дрібніші, вони себе спокійно, захищено почувають. Вони мають акції, у нас закриті акціонерні товариства. Вони можуть відкрити бізнес дешево, взяти дешеві кредити. Вони захищені законом, в них немає корупції. Тому ідея комунізму в Польщі не може прижитися. Їй дуже важко там. В нас, при існуючому олігархаті, ідею комунізму витравити буде дуже важко. Саме ідею.
Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, що насправді, принаймні на теренах Хмельницької області, комуністів немає. Є представники комуністичної партії, так званої, яка, по суті, є буржуазною партією, обслуговує деякі інтереси певних олігархів. Але жодного комуніста, як ми бачимо зараз в студії, немає. Так? Тому що, якби вони були, людина би прийшла і з ідеями, певно, спіною рота, вона б відстоювала цю ідею, відгризала її, ну, доводила свою правоту. А можливо, вона боїться прийти сьогодні, давайте... хоч законний підпис не президентом, але боїться прийти і заявити в голос... Да, ну, того, все одно, можливо, люди бояться заявити в голос, що я за комуністичний режим, значить, за Сталіна, за Леніна. Як політичного суб'єкта їх вже немає. Так? Тобто вони десь є, моляться там десь в підвалах, підпільний обком засідає, наприклад. Ну, тобто така собі секта, да? Так? Тобто як політичного суб'єкта не існує. Ми зараз, принаймні на теренах Хмельницької області, обговорюємо вже ніби якби трупа. Так? Політично вони померли. Що стосується конкретно закону, а от хто мені скаже, ну, він якби... класний, але от хто мені скаже, що конкретно заборонили, так? От заборонили там комуністичну ідеологію, пропаганду. Що конкретно, так? От якщо людина каже забрати Укрнафту там в Коломойську і віддати її там акції народу, так? Це пропаганда комунізму чи ні? Так? Тобто є дуже багато речей, які просто можна трактувати дуже по-різному, і цей закон, він буде формально, так? Але застосовуватись він не буде. Тобто ось побачите, ну, не будуть нікого притягувати, тому що нема механізми, як, за якими конкретно параметрами, да, притягувати ту чи іншу людину. Тетяна Юзепчук, волонтер. Я хочу наголосити на тому, що держава – це ми і це наша свідомість. І ви знаєте, в Хмельницькому, звичайно, вже, як було сказано, комуністів немає, як сильних політиків або просто осіб. А от я хочу порівняти цю ситуацію, незважаючи на те, що ми говоримо тільки про Хмельницький, зі Сходом. Ну, так як я там буваю досить часто, там насправді все ще досі лежить в головах людей, в їх свідомості, і вони не вірять в те, що жити можна краще. Коли спілкуємося з місцевим населенням, це просто біда чорна. І коли в них буквально кілька днів тому впав Ленін, для багатьох це було трагедією насправді. І коли спілкувалася з місцевою владою, я особисто, мені було сказано, вони хочуть знайти місце, щоб люди похилого віку могли ходити молитися, як було сказано. А я, ну, зі мною було висловлено, а як же ж ви збираєтеся змінювати дану ситуацію, і щоб люди повірили все-таки в те, що життя може бути іншим, а не тільки таким, як його пропагує Росія, країна-агресор. А ви приїдьте і зробіть. От так було, ну, як би сказано. Мені хотілося своє відчуття передати від того, коли Ленінопад відбувається. І знаєте, коли падають Леніни, вже в моєму віці, здається, позбуваєшся кайданів. Так мені здається і ровесникам, і старшому поколінню. О, дійсно позбуваєшся кайданів. Це раз. По-друге, все дитинство, молодість була зв'язана з кожним кабінетом. Куди б заходили, навіть починаючи з класів, там обов'язково висів портрет Леніна. Ми так виховувались. Ми були маленькі зомбі, бо зомбовані були якраз ленінською оцією, оцим вихованням. І хотіла б дуже коротко сказати, щоб ми не вдавалися зараз іменно до цього. Тому що дуже шкода, коли можна вже навіть провести паралель, що заходиш в кабінет до чиновників, а там висить портрет даного президента. І ви знаєте, так страшно і так боляче, що ми зараз, здавалося, що ми такі далекі вже від того, так би мовити, насаджування комуністичної ідеї, що ми зараз знову піддаємося, не думаючи і не аналізуючи про те, що знову насаджування ідеї президента, який є, і ідоло поклоніння. Це, так, власне, прошу, є комунізм всіх наших голова. Не треба вдаватись до цього, і хай буде президент там, наверху, думаючи про людей, а не портрет його в кабінеті, коли приходиш до людини, чиновника, а тут, значить, треба як поклонятися іменно президенту. Тетяна Лукіна. Я хочу сказати, з приводу старшого покоління, нам немає що дивуватися. Люди виросли в той час, люди виховувалися на тій ідеології, і, напевно, ми мали би теж віддати шану їм, то, що вони будували цю країну, як будували всі школи, лікарні, цей театр, в якому ми знаходимося. І вони мають право на пам'ять, ту кращу пам'ять.
вони не всі знали про те страшне, що робилося. Так само, як і ми, до речі, не всі знали. Ми зараз для себе відкриваємо нову історію, нову Україну, нову державу, ту, яка колись була, яку ми знали зовсім інакше. І тому я просто апелюю до нашої свідомості, до і молодшого покоління, середнього, що нашим старшим людям ми їм маємо дати шанс самим зрозуміти, прийти до того, до чого вони пройти. А те, що комуністичну ідеологію однозначно треба брати, це правильно і вчасно зроблено. Правий сектор. Хочу вам сказати одну ремарочку. Назвіть мені, будь ласка, де комуністи насаджували свій без крові свій режим. Хоч одну країну, де вони здобували свій режим без крові. Ніде, ця тема була. Це ремарочка така невеличка. А тепер вернемося до нашого міста. От ми зараз сидимо в залі. Всі знаєте, що це театр імені Старицького. Хтось знає, що він до цього носив ім'я Георгія Петровського? Ну всі знають. Хто його такий, багато хто і називає. Хто такий Петровський? До речі, це один з тих, хто вбивав вашого діда. Ну, я знаю, ми зараз сидимо в тому залі, яку декомунізація оцих назв, це і є якраз позбутися тих назв. Ми йдемо по вулиці вбивць наших батьків, дідів, тобто наших родин. Ми ходимо по тих вулицях, ми ними користуємося постійно в обіході, тобто ми з себе не видавлюємо цей совок. Розумієте? От що це й говориться? Поміняти вулиці, що в нас немає кого назвати своїх людей, як то кажуть. Петровський ніколи не був в Ленін. Для чого його пам'ятники Леніна, Карла Маркса? Ну, добре, зрозумів. Він був на Україні, хто мені скаже? Не був. Ленін був? Не був. Тобто повинен діяти закон, який це. Ідеологію інакше не витравиш, коли ти ходиш по вулиці Гайдара, яку хоче міська рада перейменувати, але одній людині каже, ні, я не хочу. І на основі листа цієї одної людини вулиця не перейменовується. І так буде і далі. Тому що знаходиться на тій вулиці один комуніст, який говорить ні. Я от зовсім не переживаю за те, що є один комуніст, який на Гайдара живе і щось хоче зробити. Чому? Тому що я переконаний в тому, що ця держава є і вона вже ніколи не буде комуністичною. Чому? Тому що в нас, не тільки завдячуючи останньому Майдану, а і тим студентам, які лежали на кордоні, на граніті, і ті, який перший був Майдан, і третій, ми викували ядро національне. Ну, я зараз скажу, і ви підтвердіть, правду чи ні? От я зараз вийду на вулицю, і буде, напроти мене будуть іти троє отаких маленьких дітей. Чи будуть літні люди будуть іти, чи просто мені незнайомі мого віку. І я до них скажу, слава Україні, яка буде відповідь? Правда? І я не буду їх готувати, тому що вже є стержень, вже є нація. Закон буде діяти. Закон буде діяти. А знаєте чому? Тому що там написано, такий-то термін, відкрити всі можливі КДБшні і всі інші архіви. І вони будуть відкриті. І будуть прізвища. Лев Васильович, дай сусід. Якщо дозволите, шановні, я був ув'язнений на 25 років, перебував на Воркуті. І ви розумієте, у нашому таборі практично існувала напівукраїна. Там ми диктували свою волю у такій тоталітарній системі, але панував у нас український дух. І я впевнений в тому, що після прийняття закону про декомунізацію обов'язково українське суспільство вилікується від цієї хвороби. Ви не забувайте, шановні панове, що сказав Лев Непольський дослідник, що Радянський Союз, який там Радянський Союз, ця ширма обдурлива, а російська держава проти України здійснювала 4 складові частини нищення української нації. Це нищення вчених, мозку української нації, це нищення релігії, духу української нації, це нищення генофонд української нації, селянства. І саме найстрашніше – це фактично оця дифференціація, тобто перетикання українців росіянами, де обов'язково нав'язувалися
російський дух і так далі. Я думаю, що оцей закон прийнятий, він кінець кінців мусить вилікувати українську націю від оцього московсько-путінської хвороби. Ви розумієте, ви думаєте, що Путіну потрібний цей комунізм? Боже корони. Йому він знає, що з допомогою нього можна, так би сказати, травити українську націю. Путіну потрібен психіатр, але це інша тема. Будь ласка, Анатолій Вікторович. Щодо колеги, розумієте, ми думаємо, що закони приймають, і вони тоді далі впливають на суспільство. Насправді, навпаки, суспільство впливає на прийняття законів. При Ющенку була спроба декомунізації, по-перше, вже пам'ятаєте, був прийнятий закон. І що? Суспільство тоді фактично не дозріло, і ніхто не познімав ні зірочок, ні Леніних, ну, крім того, де зняли раніше. Але тепер, коли перемогла Революція Гідності, вона все-таки перемогла не на Майдані, а тоді, коли 17 обладміністрацій по Україні взяли штурм. Чому підійшов цей закон? Тому що на більшій частині України Ленінопад вже відбувся. Це лишається Харків, там Луганськ, Донецьк, якісь там залишки, але фактично Верховна Рада, ми знаємо, ким підтримується, і, до речі, справи порушені по поваленню останніх трьох Леніних в Харкові. Да. Кернес порушив, незважаючи на то, закон формально не вступив в силу. Але я про що говорю? Закон, який прийняли сьогодні в Верховній Раді, він фактично вже зафіксував волю українського народу. На більшості території Ленінопад відбувся. Більшість народу визначила. Я хотів би всіх запитати, ви задоволені, що є такий закон, який вбиває на корені той комунізм? Чи ні? Да. Ну, от і все, про що ми говоримо. Безумовно. Ну, Лев Васильович, ти такий романтик, на корені не вбиває. Наталія, власне, хотілося б свою думку з приводу от питання, чи не відволікається увагу суспільства сьогодні від важливих економічних питань, да, такими от законами про ідеологію. Взагалі, сьогоднішня влада, яка на 80, напевно, відсотків складається з тих самих старих олігархів, з тих самих партійних функціонерів, що працювали плідно і вчора, вона сьогодні агонізує, так. І дійсно вона відволікає увагу то на одне, то на інше. Але є одна корисна річ в цій справі, що кожна їхня спроба відволікти нас, вона є соціально значимою. І кожен цей крок відволікання створює нову Україну і кращу Україну. Лише півроку назад, чи рік назад, да, Крим проголосував за Радянський Союз. Він не проголосував за повернення в Росію, тому що він знає, що Росія живе зовсім недобре. Вони знають, що харчі погані, вони знають, що ціни високі в Росії. Але в них була мрія повернутися в Радянський Союз. А що ж такого доброго в Радянському Союзі? Який такий вірус дурманить розум людей, да? Радянський Союз і комуністичні ідеології – це класична рабовласницька ідеологія. Там є раб, всі раби одягнуті однаково, всі раби мають на сніданок, на обід, на вечерю, що поїсти, всі раби мають чіткі правила гри. Да? Якщо хтось хоче сказати своє слово, він карається, тому що якоби більшість проти цього. А хто така більшість? От кажуть, хтось там каже, що от мішає комусь оце от, там, радіо чи телеканал. Хто каже? Як одна розумна людина казала, що якщо зажигаються зв'язки, це кому-то нужно. Да? Не існує більшості, існує людина, існують її потреби, існують її вчинки, її намагання. І будь-яка система, яка каже, що сьогодні ти бомж, сьогодні ти невдаха, тому що ти лінивий, тому що ти зловживаєш алкоголем, а завтра ми прийдемо до влади і ти станеш всім, це страшна ідеологія, тому що в будь-який момент вона може сколихнути оці от десятки, сотні, мільйони, тисяч знедолених, які є в будь-якій країні, що в Америці, що в Фінляндії. Хтось успішніший, хтось менш успішніший. І завжди той, хто менш успішний, він буде, в нього є певна незадоволена ситуація, і він використає оці от улесливі фрази маніпулятора, який таким чином може наробити шкоди в дуже великих масштабах. Спасибі, дуже цікава думка. Не може зараз хвилинку. Сильніше, чим відволікає нас сьогодні російська агресія на Донбасі, вже нічого не може бути. Можемо боротися з декомунізацією, з комуністами, треба боротися. Зможемо побороти Путіна, та ми його вже побороли. Ми побороли, тому що ми вже нація. Питання, чи корупцію поборемо. Олександр Климчук, український націоналіст. Я хочу сказати, що так, якщо
Навіть закон ще не прийняли, але на сьогоднішній час є вже багато перепон, ось, яких нам старається в голову вкласти ота влада, яка сьогоднішня сидить. Це в частності всі колишні вихованці комуністичної партії і комсомольці, ось, які розказують, що немає коштів там на перейменування, то сьогодні не на часі ще. От, у мене є отака проста рекомендація. Просто кожний мер, кожний голова сільської ради бере в себе там, ну, в адміністративні території, в місті, в селі, ось, бере пам'ятники Леніну, які представляють цінність. От, і так от на час, як зробила самооборона, тоді на тепловізор використали ті кошти. А це беруть ленінів, тих збирають меморіальні таблички всі, здають їх на металолом там. От, і потім за ті кошти виготовляють таблички на перейменування вулиць. Це хоча б так, ну, скажімо, можливо, не дуже швидко, але то все-таки потрохи буде так би робитися. А в Хмельницькій області майже вже немає тих ленінів. Нема що там знімати, нема що переплавляти. Тобто це... Ніна Беюк, Конгрес українських націоналістів. Хотілося б звернутися до того питання, чи на часі зараз прийняття закону про декомунізацію. Його вже прийняли, він просто так, не вступив в дію. Але він, хотілося б сказати, що він трошки запізнився, тому що якби він був прийнятий на світанку незалежності України, то б, можливо, цей совковий менталітет вже давно було б знищено, і, можливо, Україна була б зовсім пішла в іншому руслі, і зовсім була б інша доля України і українського народу. Але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Мені чомусь здається, що до ситуації, яку ми допустили, яка в нас зараз є, два чинники привели. Перший, значить, це значить, наш сусід, так, лідер сусідньої держави, який трусить світом, тому що йому там забагається, значить, а він має ядерну дубинку. А другий чинник – це український пенсіонер. Розумієте, я ніколи не забуду значить, цю беззубу значить, стареньку, який 85 років, значить, яка вирішала на весь світ, значить, до сих пор в ухах стоїть, значить, що я всю життя мечтала умереть в Росії, і я, наконец-то, там умру. Я пам'ятаю своє дитинство, я пізня дитина, тому десь маму 40 років, але давайте подумаємо, не 40, 40 років – це не стара жінка, правильно? Коли вона мені давала шматок м'яса, не завжди воно було багатим. А я кажу, мама, а ви? А вона мені казала, я своє вже від'їла. Це вона в 40 років, так я казала, бо вона хотіла, щоб її дитина була здоровою, щасливою, виросла добре і так далі. Що ж це в нас за пенсіонери, значить, які хочуть, щоб було тільки так, як вони, хочуть вмерти, да? Щоб вони вмерли, щоб їх поховали там, де вони хочуть. Абсолютно не дбаючи про тих, хто народився, хто росте, хто до чогось доживе. Ви розумієте, значить, і по-моєму, такі речі просто допускати не можна. Дякую. А сказати, що ми є єдине суспільство, яке рухається в одному напрямку. Прозвучало питання, хто не задоволений законом? От і я тому взяв слово, я не задоволений законом. Як мінімум з трьох причин. Перша причина – це виглядає цей закон як бджоли проти меду. Знаєте, нам його прийняли можновладці, які не хотіли би, щоб система змінилася. Тобто вони кажуть, ми будемо забороняти комунізм, але ми поміняли прапори, ми були під червоними більшість. Так же ж? Більшість наших чиновників теперішніх, вони всі бувші комсомольці. Ну, може, на відсотків 80. Це перша причина. Друга причина – продукт цей вже просрочений, не свіжа вже ця сметана. Це треба було робити давним-давно. А третє і основне, чому я не задоволений в корінь цим законом, це тому, що нам замість того, щоб покарати злочинця, вбивцю, так, вашого прадіда, мого і багатьох безневинно вбитих українців, яким зараз навіть нема за кого, нема нащадків, вони, щоб їм поставили свічку, от були поминальні дні. Так, у них нема просто нащадків, і вони не можуть прийти на цей ефір. Нам замість того, щоб покарати вбивцю, пропонують просто його забути. Давайте викинемо фотографію вбивці з нашої хати, і все нормально. Я незадоволений законом, я вважаю цей закон, по-перше, мав бути прийнятий в 91-92 році, а до цього часу вже мали би бути всі злочинці покарані заочно чи прямо, якщо вони є в живих. Ви взагалі читали сам закон? Там є один такий маленький пункт. Відкриття архівів КДБ, НКВД. І зразу будуть прізвища тих,
Це так, але це набагато, я вибачаюсь, але це набагато важливіше, тому що зразу будуть прізвища слідчих, які вели справу його діда, чи, наприклад, мого діда, який теж був в російській таборі. Більше того, там будуть свідчення наших комсомольців сіл, які зерно забирали, які колгоспи організовували. Це зірве суспільство набагато більше. Питання в тому, я вибачаюсь, як мінімум моральний осуд, як максимум, це, якщо людина була реабілітована, ви маєте право звернутися до суду з приводу неправдивих свідчень того, хто загнав вашого діда чи мого діда в могилу. Розумієте? Одну хвилину, почекайте, почекайте стітку. Цей шлях пройшла на сьогоднішній день Польща і пройшла Прибалтика. Чекайте одну хвилину. Закон про люстрацію забороняє їм і тим всім, хто був в системі, далі потім перебувати на будь-яких посадах. Це буде самоочищення суспільства, як мінімум. Але одне те, що ми вже знаємо, ще раз кажу, прізвище вбивць, катів, хто допомагав, тому що ми тут всі себе позиціонуємо жертвами Голодомору. Вибачте мене, Голодомор робили в половині наші комсомольці і комуністи, які були в кожному селі, наприклад. Розумієте? І там буде сьогодні це таємне стає явним. Це не просто зняти, повалити Леніна. Ні, це відкриття архівів. Я рахую, що це набагато важливіше і страшніше для тих, ніж... Тому що в нас є люди, які заперечують той самий Голодомор. Треба запитати, що робила його дід чи його бабуся в ті роки. Танцювала на уламках церкви і допомагала виносити зерно. Розумієте? І інформація буде відкрита. Не просто Леніна повалити. Відкриється інформація. Так, я хотів би відповісти. Ці злочини не мають терміну давності, тому карати винних потрібно як тих, що ще живі, так і тих, яких уже немає, вони мають бути визнані злочинцями, це перше. А друге, через те, що це не було зроблено раніше, сусідня наша держава, як от сказав шановний експерт, вони прикрилися під маскою комунізму, заховали свій імперіалізм і російський націоналізм. І вони вирішили, якщо українці настільки м'які, що вони не можуть не те, що як покарати злочинця, а винести портрет його з хати, то ми от зараз ми бачимо продовження, що відбувається. Вони вирішили, що з нас можна будь-яким чином з нами можна поступити. Можна знову прийти, провести референдум і інші речі, піти на нас війною, ми їм знову здамося. Дякую. Ось ще чоловік щось хоче сказати. Шановні друзі, ми обговорюємо те, про ті злочини, які відбулися буквально за 80 метрів від місця, де ми обговорюємо. Адже коли будували універмаг новий, то там було НКВД, відкрили камери, і я особисто був свідком, бачив, як вивозили військові, які сивіли, молоді хлопці, вони не могли на ті жахи дивитися. Пізніше нам люди сказали, куди їх вивозили. Це тисячі, десятки тисяч українських хліборобів і українських патріотів. Ми це не можемо забути. Ми маємо знати, хто це робив, як це відбувалося, поіменно. Пофамільно, чи живий він, чи мертвий. Якщо він живий, то його, можливо, ще до суду треба притягнути, засудити ці злочини. І на таких святих місцях, де ж гинули люди, на таких місцях не може там тлумитися і щось відбуватися. Там має бути музей жертв тоталітарного режиму. Дякую. Будь ласка. Да, перепрошую, Попих Юрій, викладач, я би хотів висловити свою думку. Тут було сказано, що відволікання уваги. Ну, особисто я вважаю, що на даний момент це так і є. Оскільки перше, прийняття будь-якого закону, чи про заборону комуністичної партії, чи так, не змінить в людині свідомість, поки вона сама не змінить. І Революція Гідності це показала. Крім того, безпосередньо слід не абстрагуватися лише Хмельниччиною і Поділлям, а якщо дивитись в контексті всієї України, у нас на сьогодні є схід, де йде антитерористична операція. І коли тут було висловлено про те, що дуже просто поміняти таблички, зняти серпи і молота, то там кожне друге село і кожна третя вулиця має радянську назву. Якщо сказати, щоб це зробили селищні ради, ну я хочу сказати, сьогодні селищні ради хлопців-сиріт відправляють в армію вже там по 27-25 років і не можуть надати їм матеріальної допомоги для закупівлі тих чи інших речей, які необхідні. Крім того, щодо механізму реалізації, тобто у нас східна частина все ж таки вона є прорадянсько налаштована, скажімо так, України і проросійська. На наших територіях вже які під контролем на стовбах ДНР, Артемовське та не Україна, от я буквально декілька днів можете поїхати подивитись. Потрібно
пропагандувати оті архіви КГБ і ті злочини. А як ми будемо сьогодні робити, як на цій частині території не ловлять українські телеканали? Працює канал ДНР, який вже є, і ловлять російські канали. Яким чином? У нас сьогодні хлопці йдуть в піски, а їм видають металеві шоломи місто Ківварових. Питання фінансів, хтось каже, що це дрібниці. Ну, повірте мені, в частині всієї України я не думаю, що це дрібниці. І я, свій менталітет, мої близькі зробили висновки. Потрібно зробити профілактичні заходи, роз'яснювальну роботу після відкриття тих архівів іншим людям, щоб вони це зрозуміли. Це моя думка. Дякую. Дякую. Хотів сказати, чи змінить щось від того, що буде вулиця помінена, чи не буде пам'ятник. Ми з батьківщиною взяли з молодою, пішли в 17-ту школу. Взяли 2 сьомих класи. І запитували в них, таке просто запитання, не соцдослідження, просто запитання в сьомому класі. Хто такий Сталін, хто такий Акуджава, хто такий Джон Леннон і так далі. Так, ви знаєте, що про Сталіна пишуть? Бо вони не бачать його портрета. Я більше, ніж переконаний, і про Леніна таке саме. Сталін і співаком у них, Сталін і письменником у них, і великий спортсмен. І тільки 2 чоловіка, які написали, політичний там, якийсь там діячий, отаке от щось. З 2 класів сьомих. Якщо б стояв отут Ленін, я більше, ніж переконаний, в цих 2 класах, де ми були, проводили цю роботу, знали б більше про комунізм, про Леніна і про Сталіна. Треба, як, знаєте, як, ну от, отут от ширма і все, і закінчується. Ото, що було, воно має бути закінчено. А закінчення є тільки в одному. Давайте ми навчимося говорити правду. Правду говорити ректору, правду говорити президенту, правду говорити міліціонеру, правду говорити будь-якому чиновнику, якщо він робить щось не так. Давайте будувати громадянське суспільство. Безконтрольна влада була б і в Америці, якби там не було громадянського вихованого суспільства. Рибцова Наталія, волонтер. Знаєте, от правильно ви сказали, ми маємо будувати громадянське суспільство. Ми сьогодні говорили і про ідеологію, і про репресії, але ми забулися, що в спадок від комунізму ми отримали олігархію і вміння домовлятися. Оті корупційні схеми це нам подарували комуністи. Знаєте, от лозунг Майдану був «Рабів до раю не пускають». А ми хочемо жити краще. Тому мені здається, що ми кожен з себе повинен починати і рушити оці схеми корупційні і не давати тим людям, які зараз рвуться до влади, перефарбовані, ті самі комуністи, робити те саме, що робили комуністи. Ми маємо подолати оцю спадщину. Щоб нашим дітям легше жилося. Дякую. Сказати, говорили, коли говорили про схід, я теж волонтерствую, буваю часто на сході. Розумієте, перед тим були вибори. Комуністи не пройшли бар'єр. Схід, половина в них в головах совок, і він вмре разом з ними. Мойсей колись водив 40 років по пустелі народ ізраїльський, доки не вмерли останні, хто жив в рабстві. Тільки після цього привів їх на землю обітовану. Нас так само, не треба на них зважати. Перейменувати вулиці. Вони, якщо це демократична країна, вони мають підкорятися волі більшості. Це демократія. Якщо вони звикли до тоталітаризму, то київська хунта заставила зняти таблички. В будь-якому випадку таблички зняти, пам'ятники повалити, безумно. І щоб вони зрозуміли, що це всерйоз і надовго. Вони іншого не розуміють. Ви там були, ви прекрасно знаєте. Все. Або що миттєм, кажуть русські, що катанням, але прийти до свого записки. Коли вони лишаються, повірте, якщо в нас ще хтось щось буде відновлювати, як відновлювали, то ви бачили схід. Це патерналістське суспільство. Вони самі будуть жалітися, скавчати, ходити, але відбудовувати не будуть нічого. І будуть жити в тому світі, який ми їм принесемо. Питання в тому, щоб наш світ був краще за світ, який вони втратили. Це завдання основне – збудувати нормальне суспільство. Але це треба зняти однозначно. Не можна не надати слово, ну, як мною надто шанованою людиною. Пан Кожан, прошу. Шановні телеглядачі, ну, мені було цікаво деякі думки такі, що я їх вперше почув. Але я хотів би сказати ось що. Комунізм
Я проти того, щоб забороняти комуністичну ідеологію, ідею комунізму. Тому що комунізм, от таку річ я проведу паралель, є ідея вічного двигуна. Вічного двигуна енергії не бере, а енергію виробляє. Так ось, комунізм – це є фантастична, нездійсненна мрія людей, коли працюєш скільки хочеш, а береш стільки тобі треба. Це фантастика. Але вона захоплює дуже багато людей, а потім цим захопленням цих людей, цією фантазією скористалися пройди сюди, типу там Леніна Бланка, і вони зробили комуністичний режим. Власне, неправильно називати комуністичний режим, просто тоталітарний режим. І на сьогоднішній день потрібно забороняти пропаганду саме тоталітарного режиму. А ось Паризька академія наук не забороняє ці проекти вічних двигунів, але вона забороняє розглядати ці проекти, тому що вони нездійсненні. І ми знаємо, так правильно говорили, що реалізація нездійсненної мрії завжди приводить до крові і все таке решта. Але мені найбільше сподобалося, мені подобаються молоді люди, які чисто міркують, але мені сподобалася все-таки ідея ось, яка на сьогоднішній думка, що заборону комуністичної ідеї на сьогоднішній день зацікавлені наші мільйонери, тому що вони стоять за приватну власність, і ні в якому разі, щоб ми з вами стояли, щоб не можна забрати в них ніяким способом цієї приватної власності. Це цікава думка. А щодо того, що будь-який комуністичний режим, будь-яка комуністична ідея, якщо вона фантастична, старалася реалізуватися там в Полпота, в Китаї і так далі, приводила до багато крові, то я думаю, що це наші молоді люди прекрасно це розуміють, і вони ні в якому разі не будуть тратити свого інтелектуального потенціалу, щоб робити вічний двигун, тому що це неможливо. І щоб перетворювати в життя комуністичну ідею, тому що це теж практично неможливо. Дякую. Цікава сьогодні, як для мене, цікава, змістовна розмова. На жаль, я все-таки не почув гарних молодих дівчат, але це добре. Це добре, що вони навіть не хочуть говорити на цю тему. Для них ця тема вона вже відійшла. Це для нас вона важлива, мабуть, і цікава. Маю надію на те, що мої внуки побачать результати дії і цього закону. До побачення, побачимось наступної суботи. Анатолій Пундик, Володимир Гординський. До нових зустрічей.